Пан Дмитро пише, є відеореклама, де виробник кераміки продає в комплексі клей піну для кладки і ніякого розрізу конвекційного руху, то будинок може злетіти. Ну, будинок не злетить, але ефективність теплоспротиву стінки значно гірша. Значно гірша. Автоматично. Тому те, що він там починає, вони розповідають, що кліпіна тримає гарно, і це класний теплоспротив. Так, так, по показнику руху конвекційних потоків всередині стінці вони пролітають. Просто пролітають. І ми знову повертаємось з вами до протоколів випробувань теплоспротиву стінки. Не блоку, а стінки. Ну і потім не забувайте, що якщо стіни пусті, то вони звенять. Ну, тому що є луна. Хочемо мені звук від стінки відбивається. І якщо, ну от як працює звукозахист? Два види. Завдання захисту від шуму – перевести енергію звука в теплову енергію. Як це достигається? Наприклад, перекриття робиться засипка піском або гранвіцивом. Коли йде енергія звука, частки труться одна об одну, і ця енергія переходить в теплову енергію. Таким чином енергія звука гаситься. Тому в старих будівлях ми можемо зустріти на перекриття засипаний або пісок, або гранвіцив, і потім зроблена стяжка. В комплексі з важкою стяжкою це таки працює. Як звукоізолятор від квартири знизу або захист нижньої від верхньої квартири. Другий варіант – це коли ми переводимо звукову енергію, зустрічаємо її масою. Тобто залізобетонне перекриття, монолітне або збірне, має вагу. І от іде звук, іде енергія, і вона б'ється в цю масу. І таким чином гаситься і далі не переводиться. Зрозуміло? Два механізми. Все інших не існує по звукоізоляції. Тому звертаємо на це увагу і пам'ятаємо, чим легше стіни, чим легше конструкція, тим гірше звукоізоляція. Варіант пористого матеріалу там за рахунок того, що внутрі матеріалу звук багато разів від стінок як це відражається, і якщо матеріал має гнучкість, наприклад, пробка, пробковий англомерат, мінеральна вата, поролон, іде також звук гаситься за рахунок того, що от є оцей от спротив, міняється шаг звука, і він один за рахунок луни сам себе гасить. Якби, да, відображається звук від стіночок і так далі. Тому у мене на старому блогі є стаття Андрія Надєждіна, і він там приводить документацію, що дослідження показали, що пінопласти не являються звукоізоляторами, бо у них тверді стінки. Мало того, вони на високих частотах входять в резонанс. Розумієте? А дехто розповідає, що це звукоізолятор. Ні. Його не можна вважати звукоізолятором. Звісно, якщо ми беремо сучасний блок пінопласту, де є технологічні пори, то так, там буде ефект глушення звуку за рахунок цих технологічних пор. Але якщо ми беремо екструдований пінополістирол, де немає технологічних пор, все, він не є звукоізолятором вообще. Тобто навіть трошечки не глушить. Ну, так вважається. Так, дякую, друг.